Світ має відмовитися від російської нафти та нафтопродуктів. У своєму зверненні президент України Володимир Зеленський закликав світ не спонсорувати російський тероризм. Якщо вторгнення продовжується і Росія не відмовилась від своїх планів проти України, значить потрібен новий санкційний пакет. Нові санкції, нові санкційні кроки проти війни заради миру. Бойкот російського експорту. Зокрема, відмова від нафти і нафтопродуктів з Росії. Це можна називати ембарго, а можна просто мораллю. Коли відмовляєшся давати гроші терористу. Бойкот імпорту в Росії. Якщо не хочуть дотримуватись цивілізованих правил, то не мають отримувати і товарів та послуг від цивілізації. Хай війна їх нагодує. Міжнародна спільнота має діяти ще більш рішуче. Коли хтось втрачає розум, треба втратити страх і забути про комерцію. Україна й надалі чекає від партнерів закриття неба. Йдеться про сили іноземних країн або їхні бойові літаки та засоби протиповітряної оборони. Скільки ще потрібно смертей і втрат, щоб убезпечити небо над Україною? Чим мирні люди у Харкові чи Миколаєві відрізняються від Гамбургу або Відня? Ми чекаємо рішення, очищення неба, або силою, яка у вас є, або ви дасте нам бойові літаки і засоби протиповітряної оборони, які дадуть нам потрібну силу. Це допомога, яку світ повинен надати не просто Україні, а собі, щоб довести людяність переможе якнайшвидше. Президент повідомив про те, що окупанти вдарили реактивною артилерією по Миколаєву, саме по житлових районах, а також тримають у заручниках цивільних людей. Ми і терор – це різні всесвіти. Тому на нашому прапорі немає крові, немає і ніколи не буде чорних плям, немає і ніколи не буде жодних свастик. Український прапор – це земля, мирна, родюча, золота, без танків. Це небо, мирне, чисте, блакитне, без ракет. Так було і так буде. Він нагадав, що Україна ніколи не нападала на інші країни, не захоплювала чужі землі та не убивала мирних людей. Збройні сили України між Харковом та Сумами розбили величезне угрупування російських окупантів, яке мало прямувати на Київ. Про це повідомив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Він додав, що оперативні можливості РФ дуже далекі від масованих бомбардувань і фінальних штурмів. За словами радника, за останню добу російські війська практично не просунулися, а за 10 днів не пройшли навіть маленькі передмістя Києва, як то Буча та Гостомель. Загальні бойові втрати противника становлять особового складу понад 11 тисяч осіб, танків 290 одиниць, це танкова дивізія, між іншим, бойових броньованих машин 999, артилерійських систем 117, реактивних систем залпового вогню 50, засобів ППО 23, літаків 46 одиниць, гелікоптерів 68, автомобільної техніки 454 одиниці, кораблів-катерів 3 одиниці, цистерн з паливо-мастильним матеріалом понад 60 і безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, які ведуть розвідку наших позицій і наводять ворожу артилерію, понад 7. Ворог з особливою люттю нищить Бучу, Ірпінь, Ворзель та Гостомель. Про це заявили у Київській міській державній адміністрації. Передмістя української столиці росіяни цілеспрямовано знищують, атакуючи цивільні квартали та убиваючи мирних жителів. Крім того, російські окупанти розстріляли мера Гостомеля Юрія Прилипка. Чоловік загинув, коли роздавав людям ліки та харчі. У Макарові на Київщині ворог атакував з повітря хлібзавод. Відомо про 13 загиблих. Мінус 3 панцера в окупантів за менш ніж 2 тижні. У Баштанці на Миколаївщині місцева тероборона знешкодила черговий російський самохідний зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцер С-1». Кожен такий комплекс вартує більше 20 мільйонів доларів. За 10 днів війни.
У війні за Україну поліг кримсько-татарський воїн Умєр Волков. Про це на своєму Фейсбуці повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Волков служив в українському війську та мужньо боронив країну, борючись із російськими загарбниками. У тимчасово окупованій Новоолексіївці, що на Херсонщині, російські окупанти вдерлися до оселі активіста кримсько-татарського національного руху Вейсера Сари Білялова. Озброєні російські військові приїхали на БТРі. У грубій формі перевернули усе в офісі та вилучили техніку. Також заблокували будинок, застосували фізичну силу та психологічний тиск. Завдяки активності народу вдалося вигнати окупантів. Важливою є підтримка народу родини Вейсера Сари Білялова. Мешканців Чаплинки, що на Херсонщині, не залякати пострілами. Вони на своїй землі. Близько 3000 місцевих мешканців та жителів району зупинили колону російських загарбників. Люди скандували «Чаплинка – це Україна». Окупанти відкрили вогонь. Відомо про декількох поранених. Україна! Чаплинка Україна! Чаплинка Україна! Мітинг проти російських окупантів відбувся і у Мелітополі. Люди зібралися у центрі міста та заспівали гімн. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. У Херсоні містяни пройшлися вулицями міста, скандуючи «Україна понад усе» та вигукуючи відому пісню про Путіна. Это Херсон, детка. На багатотисячний мітинг зібралися люди і у Новій Каховці. Росія не з'явилася до суду ООН на розгляд позову про геноцид. До суду в Гаазі позивалася Україна, аби припинити неспровоковане російське вторгнення. Наша держава вимагає притягнути агресора до відповідальності за спотворення поняття геноциду, адже Росія задля виправдання свого нападу фактично намагається змінити реальність. Суд має вирішити, чи був в Україні здійснений геноцид. Річ у тім, що Росія, як завжди, намагається усе перекрутити. Мовляв, Україна начебто винна в геноциді у Донецькій та Луганській областях. І, мовляв, саме тому Росія була змушена застосувати військову силу. У свою чергу генсек ООН Антоніо Гутєреш заявив, що бойові дії на сході України не підпадають під поняття геноциду.